Це якраз дрібнодісперсний пил. Бачите, це зліва 2,5, справа 10. І воно це показує... в нормі, так? Ну, це ці показники. Зараз ми бачимо дуже низькі концентрації. Так, це в нормі. За допомогою ручного приладу для вимірювання якості повітря студенти разом з екологами знімають проби. Сьогодні на Монастирському острові досліджують атмосферу за двома показниками. Вперше на власні очі таке диво техніки бачить першокурсниця Анастасія. Сьогодні я про це дізналася. Сьогодні я приїхала, дізналася, що є такий прилад, який вимірює мінімальні, максимальні значення повітря. Звичайно, в якихось своїх думках розуміла, що таке існує, але перше побачила, перше ось тримаю в руках своїх. 15 хвилин роботи приладу та аналізу даних, і на дисплеї уся інформація. Показники і за фракцією 2,5 мікрони, і за фракцією 10 мікронів знаходяться в зеленій зоні. Прилад для дослідження води японського виробника збирає та аналізує інформацію близько 10 хвилин. Його занурили на глибину лише півметра. Це трохи бентежить студентку Світлану. Показники дуже змінюються, навіть якщо замірювати на глибині і біля берегу. В залежності від течії та температури водойми змінюються і показники. Та фахівці пояснюють, навіть невеличкої глибини достатньо для точного дослідження. Сьогодні з показниками води у Дніпрі все гаразд. Добра ситуація з наявністю рочинного кисню у водоймі. Тобто рибкам буде досить добре, ну за цим показником. Водичка тепла, близько 18 градусів, водичка слаболужна. Показники води і повітря станом на 4 червня не перевищують норми. І все через рясні опади, кажуть фахівці. Ми маємо очищену атмосферу, ми маємо показники атмосферного повітря, які в зеленій зоні всі, тобто все доволі окей. І щодо стану води, також річка Дніпро за цей час пройшло процес промивання. Однак позитивні показники для Дніпра, скоріш виключення, норму у місті фіксують доволі рідко. Утім, вплинути на ситуацію зараз майже неможливо, кажуть у департаменті екології. На найближчі 5 років у місті заплановано заходи щодо нормалізації гідрологічного стану, зокрема очищення річок та спорудження каналізаційних систем. А от з повітрям все складніше. Дніпровська міська рада лише проводить переговори щодо з суб'єктами господарювання міста. У попередні роки ми з вами спостерігали ці переговори, зокрема, з підприємством ДТЕК «Придніпровська ТЕС» та іншими суб'єктами господарювання міста щодо проведення екомодернізації. Контроль за якістю води і повітря у Дніпрі здійснюють щоденно на стаціонарних екологічних пунктах. Ручними приладами ж майже не користуються. Софія Куценко, Денис Сінегін. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.